А, вибачте, я запізнила. Так. Привіт, привіт, привіт. Я вже дочекалася пані Вікторію, і ми разом з нею чекаємо на всіх вас, щоб ви приєдналися, влаштувалися позручніше, і щоб ми починали наше заняття. Так, зараз секундочку. Поки приєднуюся, зараз я знайду. В кого настрій не дуже такий собі, то шукайте там у своїх карманчиках, шухлядках гарний настрій, садіть його біля себе, тому що нам потрібен тільки гарний настрій поруч. На сьогодні буде цікавезне заняття, як завжди з пані Вікторією нам дуже цікаво, щось будемо робити, і пані Вікторія нам зараз все розкаже. Так. А тепер покажіть мені лайк, я буду знати, що у вас все супер, і будемо починати. Починаємо. Пані Вікторія, вам слово. Так, добрий день всім, дуже рада всіх бачити, я зараз ось відкрила, всіх бачу, привіт. Ми з вами сьогодні будемо робити дуже класну штуку, як завжди ми робимо. Цей арт називається модульна картина. Що таке модульна картина? Це картина, яка складається з декількох частин, але вона має один сюжет. І ми сьогодні будемо з вами на чотирьох частинках зображувати дерево. Але це дерево у нас буде незвичайне дерево, так, там дуб, береза чи там ще щось, а це буде дерево саме з різних пори року. Ми знаємо, що у нас 4 їх, так, зима, весна, літо і осінь. І наше дерево теж буде складатися з 4 частин, і саме всі ці частинки будуть поділені на пори року. Ви все зараз зрозумієте, я зараз включу відео, по якому ми працюємо, так, з вами завжди, і ви все побачите, що ми маємо з вами робити. По матеріалах, зараз, секундочку, по матеріалах нам потрібен тільки пензлик, можна два, можна один, скільки у вас є. Нам ще потрібні фарби і листочок, поділений на 4 частинки, саме ось так, як у мене на відео, саме з, ну, так, як в мене, приблизно хоча б, як в мене. Питання, так, є ось Єгор, хто ще не бачив. Так, Єгор, є ваше. А як розділити? Нужно вот так, і вот так, і получиться 4. Так, ось так, отак, отак, получиться 4. Взяти лінійку можна і розлініти, але щоб у них між цими стовпчиками було так, якесь місце, так, невеличке, ось 4 стовпчики, так, дуже легенько зробити, але щоб між ними було місце. Так, Євуля, що хочу запитати. Так, Єва. А в мене нема фарб, можна фломастерами? Можна фломастерами, якщо немає, нічого. І хто там ще? Андрій, так? Так, і Андрійка, питання. Андрій, прошу. Будь ласка. Ви знаєте, що ніщо не сказати? Я хочу картину, ну, ось таку. Ця картина називається «Пані Гону спать». Ага, дуже гарна картина, але ми сьогодні будемо зображувати пори року, так? Це самостійно буває. Тут ти можеш самостійно зобразити потім ще ось дівчат, і ми питання Мирослава і ще хтось, так, і починати будемо. Так, Аліса, прошу. Аліса, ой, вибачте. А можна розділити не стопчиками, а ось так? Чи прямо стопчиками треба? Я не бачу, зайчик, покажи в камеру трішки, бо не видно мені. Ну, можна і так. Головне зрозуміти, як. Можна і так. Ти зрозумієш, як робити. Добре. Можна. Аліса, можна. Мирослава. Мирослава включає відео і активуємо мікрофончик. Бо... Так, прошу. Ага. О, извините, пожалуйста, у мене два запитання. А после літа що йде? После літа? А давай подумаємо разом. Коли падають листочки на землю золоті, це яка пора року? Весна. Може, осінь? Ой,
Угу. Так, все, починаємо, так? У нас є розділений листочок. Хто розділив так, хто розділив так. Ну, тобто, головне зрозуміти, як зробити цю модульну картину. Нам потрібні пензлики, водичка і фарба. Так, і ми будемо з вами розділяти ці 4 стовпчики на 4 пори року. І зараз все розкажу, не переживайте. Значить, перший стовпчик у нас буде весна. Чому саме весна, а не зима, ви запитаєте мене? Це діло в тому, що діло в кольорах, поєднанні кольорів. Тому ми починаємо з весни з вами. І ми кожен стовпчик будемо зафарбовувати кольором до відповідної пори року. Весна – це така пора року, все розквітає, тому використовуємо рожевий. Кого немає рожевого, можна ще які кольори з весною зв'язані. Які ви думаєте, можете теж білий прив'язати туди, але краще рожевий. Тобто ми беремо з вами пензлик, мочуємо водичку, вмочуємо в рожеву фарбу зараз. І перший стовпчик – фон. Робимо рожевим. І ми як розмальовку розмальовуємо? Ми не виходимо за краї, тобто чисто ось цей один стовпчик, який у вас вийшов, як ви зробили його з батьками або самі, ми його заштриховуємо ось так потихеньку рожевим кольором. Пані Вікторія, в нас є питання. Ага. Марина, прошу. Вибачте, не побачила, так? Мариночка, запитую, що ти хотіла? Так, Марин. А це буде маску мені зробити, тому що тут стіл. Я вже вийшла за лінії. Якщо ти вийшла трішки за лінії, це нічого страшного. Просто я треба намагатися. Просто, на стол? Да. Нічого. Ми навчаємо. А може є ще один листочок, щоб ти підклала під низ? Трішечки бити? Можна і так. Якщо стіл – це така штука, можна його просто потім взяти і витерти, так? Головне – намагатися і все, ми всі навчаємось. Нічого страшного, що ви десь навіть в роботі на листку десь вийшли за межі, нічого страшного. Головне – потім налаштуватись і зробити. Молодчинка. Молодець, розумничка. За фарбом, рожевим кольором, зайка, рожевим кольором. У Діми є питання? Діма, прошу. Я хотів сказати, як весна, з весною зв'язаний рожевий колір. А як ти думаєш? Як того, що розцвітаєш, це все починається зелене, всякі, починається розцвітати після зими. Весна чому зв'язана з рожевим кольором? Тому що весною починають розцвітати квіти. І на деревах теж розцвітають квіти, і вони рожевого, білого кольору. А зелений колір, зайка, ми з тобою будемо використовувати літом, тому що влітку більше зелених кольорів. Весною так? Так, так само. Але влітку саме зелений колір переважає, так? Розфарбовуємо стовпчик рожевим кольором. Перший стовпчик – це в нас весна. Як я вже пояснила, чому рожевий. Так. Потихеньку, не поспішаємо, повністю перший стовпчик, ось так, як в мене. Аліночка, ти хотіла щось запитати? Так, молодці. Аліна Костенко? Питайте. Аліночка Костенко? Вже, мабуть, нічого. Це не Аліна Костенко, я мама. Це мою маму так звати, я Стефанія. Добре, Стефанія. Та питаннячко було. Я хотіла запитати, а нічого в мене темно-рожевий? Нічого. Все добре, молодець. Я хотіла сказати, що в мене дуже грубі, і в мене чуть-чуть відірвався листочок. Нічого страшного, зайчик, нічого. Там можна ножничками ще підрізати, добре? Буде супер. Далі. Наступна пора року у нас після весни – це літо. І як я вже сказала ось Дімі, Дімі, що ми використовуємо наступний зелений колір. І так само, як ми робили з першим стовпчиком, ми потихеньку зафарбовуємо зелений. Другий стовпчик. Це в нас буде літо. Так. Ось так, потихеньку, так само. Бачите, я ось цю лінію, що посерединці, так, яка розділяє два стовпчики, я не чіпаю. Чисто стовпчики тільки. І все. Як розмальовку, так розмальовуємо.
Так, потихеньку, не поспішаючи. Можна робити такі приривисті рухи, бачите, як я. Буде тоді прикольний такий фон. А можна зафарбовувати, як ви вмієте. Так, я думаю, теж буде класно. Хто хоче темно-зелений, хто хоче світло-зелений, це неважливо. Так. Який вам подобається більше? Головне, щоб був зелений. Грубий, не грубий, як казала хто, Стефанія, так? Неважливо. У Стефанії теж ручка піднята ще. Стефанія, що ви хотіла? У мене всі темні кольори чогось попадаються. Я взяла світло-зелений, а він оказався темним. Буває таке, знаєш, коли упаковка ось така, такий колір, а ми набираємо, і там трішки інше, нічого. Ще Андрій ручка піднята. Ой, Андрій, стоп. Ще помикає камеру, сонечко. Я тільки не бачу тебе, так? О, бачу. Помалювати поясні завдання. Андрій тільки підключився, він трішки спізнився. Ага, Андрій, ми малюємо модульну картину «Пори роки». Ось так має бути розділений на 4 частини листочок, і ми на кожному стовпчику малюємо якусь пору року. Ось перший в нас весна, зафарбовуєш рожевим кольором. Другий стовпчик – це літо, зафарбовуєш зеленим кольором. Так. Так, молодці. Тобто весна, літо. А можна бути отак, в хрестиках? Так, можна хрестиком. Тільки ось так тоді. Хоп, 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 хоп. Зверху і знизу. Ну, починаєш зверху, закінчуєш знизу. Так. Так, значить, Ігор, ми бачимо дуже гарно зеленим, тепер фарбуй рожевим. Так. Спочатку рожевим, потім зеленим. Так, всі зрозуміли, я думаю. Так. В нас же є фон на весну, так? Ой, вибачте. Я фон на весну. Місто рожево і рисував білим. А, добре, приймається. І літо в нас же є. Наступна пора року у нас осінь. Хто в мене підпитав, що після літа це осінь. І осінь – це переважно жовті, червоні кольори, так? Помаранчеві ще. Я фон роблю червоним. Ви можете зробити помаранчевим або жовтим. У нас питання у Аліси. Алісочка. Так, а ви побачили, що я вмію? Ми бачимо, що ти дуже гарних вушках, так, які рухаються. Так, ти дуже гарна дівчинка, клас. І вуха круті. У мене теж були такі. О, молодець, молодець, правильно. Тепер червоним, помаранчевим чи жовтим третій стовпчик. Це осінь. Дмитрику, що ти хотів спитати? Але краще робити, як я, червоним. Я хотів сказати, що осінь моя найулюбленіша пора року. То хочу у мене 8 вересня день народження. Ось, круто, бачиш? І тому я вирішила зробити з вами всі пори року одразу, тому що у кожного різні, так, смаки, у кожного в різні пори року день народження. І ми можемо зробити всі одразу, так? Так. Третій стовпчик зафарбовуємо. Так. В мене день народження весною. У когось літку, у когось восени, у когось навіть взимку, і ми зараз будемо закінчувати наш четвертий стовпчик. Пані Вікторія, є питання. Єгор? Яке буде останнє? Останнє буде синього кольору. Чому я саме так вирішила? Тому що ми будемо робити потім білий сніжок, так? І щоб він дуже виділявся. Тому синій колір. Наступний стовпчик я включаю. І ви дивитесь, ось четвертий стовпчик, це зима, і він синього кольору. Єва, питання в тебе. А, що в мене не помістилось тут, так що я внизу зробила. Давай, давай. Хто ще? Багато бачу. Так, багато ручок у нас, Іванка. Ой, сонечки, у вас так там голосно, а можете телевізор трішечки тихіше зробити? Так, да, прям голосно-голосно. Так, слухай. Та, що ти хотіла? Іванка, запитуй.
Ні, це я хто? Я Настя. Просто я не могла поміняти ім'я. Ага, тут ви Іванка і Настя, так? Я Настя. Ми змінимо, дякую. Так. І ось так у нас має зайки виглядати. Перший колір рожевий, другий зелений, третій червоний і синій останній. Тобто 4 пори року: весна, літо, осінь, зима. Приблизно ось так. Між стовпчиками має бути біле місце, так? Може, хтось забувся, якщо зафарбували, теж нічого, але краще, щоб було місце. Ось це, бачите? Ще питання, так є? Стефанія? Я хотіла сказати, що в мене темно-зелений, темно-синій, і ще я хотіла сказати, що я це ось так в мене вийшло. Угу, я її добре. Зафарбувала, вони казали зафарбувати. І ще в мене зимою день народження, 17 грудня. Клас, бачиш, ось, як я казала, всіх в різну пору року, так, день народження. Так. Дороблюємо. Хвилиночка, дві хвилиночки дороблюємо, дофарбовуємо 4 стовпчики і будемо продовжувати далі. Як я вам сказала, що ми будемо ромалювати дерево, так? У Маринки є питання. Мариночка, що ти хотіла спитати? Я не хочу, я не спитати. Розказуй. Я тільки почала робити зелений. Добре роби, зайчик. Головне, дивись в камеру, в екранчик, так? Мене немає розового. Розового немає, бери якийсь білий або червоний, такий якийсь колір, яскравий дуже. Нічого страшного, якщо немає, заміняємо кольори. Нікіта, піднята ручка. Так, Мирослава підписано, показує, так? Зараз активний мікрофончик у Нікіти, так, далі будемо. В мене день народження 22 березня. Ух ти, а в мене 18 березня, бачиш як. Так, зайки, давайте продовжувати, бо час плине. Ми зробили з вами стовпчики, так? То не встиг трішки, нічого, просто дивіться на відео, як, що, за чим йде. Далі ми малюємо дерево. Ми набираємо чорний чи коричневий колір на ваш розсуд, як ви хочете. Я беру чорний, щоб він просто виділявся, було його видно. Набираю, чорний, кажу, так, коричневий. Вже все. Так, коричневий. І починаю малювати дерево. Дерево малюємо знизу, починаємо з стовбура і переходимо в гілки. І малювати саме стовбур ми будемо на двох частинах. Це на літо і осінь. Так зараз прибереться. У нас Мирослава вже намалювала і навіть вже сумує, що ми не бачимо, що вона це зробила. Мирославка, ми бачимо. Уже і дерева. А, я побачила, я вже сказала, що я побачила. Добре. І ось так малюємо з однієї сторони і з іншої сторони ось такі дві лінії. Я поставила на стоп, чекаю. Тобто з стовбуру у нас буде лежати. Намальований буде, так, на перероку літо і осінь. На весні і на зимі у нас будуть просто гілочки, так? Іванка, питайте, що у вас за питаннячко? Іванка. Настя і Іванка, так. А ці жилетки в тебе ще є? Ще не я хотіла сказати, що я буду малювати одну погоду, як весна, буду малювати не видно. Ясно, ти там сама пофантазуєш, добре, пофантазуй. Просто дивись, якщо ти робиш модульно, дивись, як саме робити. Далі ми цей стовбур зафарбовуємо ось так. Просто ось такі дві лінії з боку. І зафарбовуємо, і не виходимо ні в якому разі, так, за оці білі частини. Якщо ви зафарбували повністю, то нічого страшного, просто малюємо, як є. Як вже вийшло, так? Так. І ось так зафарбовуємо з однієї сторони і з іншої сторони, так само.
наш стовбур. І зараз будемо малювати гілочки, так, які будуть у нас проростати на всі пори року. Так. Ну, приблизно ось так. Бачите, у мене навіть стовбур вийшов, одна частина товстіша, інша трішки тонкіша, нічого страшного. Так, це я показую, що ми зараз маємо гілочки проводити на всі-всі пори року. Тобто у нас не може бути тільки у зимі там, чи весні, на всі. Дивимося, як це робити, уважно на екранчик, і повторюємо за мною, як я це роблю. Можете проводити в інші сторони, як вам завгодно, головне зрозуміти, як саме, так, куди саме їх вести. Ось ми стовбура починаємо вести ось так в сторону, одну гілочку, і промальовувати на ній маленькі, так? Бо на великі ще проростають маленькі гілочки, на яких листочки ростуть або квіти. Приблизно ось так. Так, ставлю на стоп, промальовуємо одну сторону, яка у нас введе нас на зиму, так? І на осінь. Тобто цю сторону замальовуємо і додаємо гілочок. Можна дуже маленькі намалювати, дуже великі. Тобто ваша фантазія зараз так працює. Бачите, мені захотілося ще там гілочку додати. І в зимі мені щось мало гілочок. Додаю ще. Ось, приблизно ось так. Так, ось така одна сторона. Дуже просте дерево, нічого складного. Головне дивитись і робити, так, як я, або можна самому, але саме, ой, які молодці, так працюють всі, так я пролиснула трішки, молодці. У нас є трішечка питань, можемо попросити, будь ласка, невеличка пауза, Світланка, прошу. Світаночко, та й піднята ручка. Ти хотіла щось сказати нам? Ні? Добре. Угу. Мабуть, випадково нічого. Так, буває. Буває. Угу. Так, то у нас Марина ще питання. Так. Мариночко. Я змальовую місто червоного, оранжевим. Тому що, що мене тільки... Тому що червоне це вийшло осінь, біле не буде бачно, в мене листок білий. Ага, я взяла червоне. Молодець, молодець, розумничка. Так. Каролінка. Угу. Я у вас перший раз, і я тільки підключилась, я не встигала. Сонечко, потім в телеграм-каналі буде презентація, ти зможеш домалювати, якщо не встигла. Поки що слідкуй за екранчиком і роби те, що бачиш. Поділи листочок на три, на чотири, вірніше, частинки, зафарбовуй. Добре? Так, да, потім все встигнете. Все буде. Так, можете задавати питання, я просто зараз поясню швиденько, що робимо далі. З іншої сторони так само ведемо гілочки і так само розфарбовуємо, домальовуємо стільки гілочок, скільки ви хочете. Головне, що на всіх пори року було. Єгорчик, запитуй, що там би ти А я просто хотів задати, що ділати з другим деревом, то же саме, але вже включив презентацію, я вже все поняв. Молодець, ага. Молодець. Так, і ось так з іншої сторони. Можна більше, можна менше. Бачите, у мене з однієї сторони більше гілочок, з іншої трішки менше. Нічого, дерева всі різні, так? Тому ми додаємо. Але весну я вирішила трішки більше гілок, ніж в зиму, тому що весною розквітають на деревах квіти, так? І щоб багато квіточок там, крапочки поставити. А взимку все ж таки сніг, і тому я вирішила трішки менше з цієї сторони. Аліса, ще давай маленький, можеш бачите? Запитати. Ти показуєш нам ось. Ага, так, да, правильно, молодець, зайка, дуже гарно, молодець, правильно.
Так, додаю ще маленькі зовсім гілочки, трішки, хто хоче. І ось так має приблизно, приблизно, так, бо в нас усіх різні роботи. Я хотіла сказати, що в мене ялинка буде. Ялинка, супер, а чого ні? Клас. Просто тільки я люблю, коли тоді... ялинки, вони не в'януть просто, а стоять довго. Так, тоді на ялинці, не знаю, як ти будеш зображувати квіти. Якщо ялинка, то знизу стовпчиків зображує, наприклад, весна, квіти, літо – це якась зелень, так, осінь – це листочки, так, маленькі, жовті такі чи червоні, і взимку такі сугроби намалюю, так, щоб було зрозуміло. Бо ялинка, так, вона стоїть в усі пори року, але щоб було зрозуміло, яка це саме. Так, хто зробив не ялинку, а таке дерево, як в мене, з гілочками, то ми з вами, так, ще хтось, Світлана, так, давай запитую, за яке продовжуємо. А ми скоро будемо закінчувати? Так, вже скоро, вже майже скоро, зайка. Тепер ми з вами на цих гілочках маємо намалювати те, що зв'язане з кожною перерокою. На весну я пропоную взяти рожевий або білий колір і поставити крапочки між цими біля цих гілочок, і це буде в нас весняне дерево, так, яке квітне. Ось так потихеньку біля кожної гілочки ставимо крапочки. В кого фон прям рожевий-рожевий, прям супер-рожевий, той може взяти білий одразу. Бо в мене я так заштриховувала таким світло-світло-рожевим, тому в мене рожевий просто, звичайний рожевий, буде видно гарніше. А у вас, у кого супер-рожевий-рожевий фон, буде класно виглядати білі квіти весняні, так? І ось так потихеньку маленькі крапочки, дуже кінчиком пензлика ставимо біля гілочок, так? Обережно, не поспішаючи, ось так ставимо крапочки невеличкі. Андрійко, поніжай, ми не бачимо тебе в кадрі, а піднята ручка. Якщо у тебе є питання, покажіть. А, так, бачу. Поки що опустю твою ручку, якщо буде питання, ти піднімеш, добре? Mm-hmm. Так. І рожеві квіточки. Маленькі-маленькі-маленькі крапочки, дуже маленькі. Так, бо квіточки, можна сказати, на деревах весною, так? Вони ж не отакі величезні, а вони маленькі, на гілочках ростуть. Я думаю, ви всі бачили, так, весною такі дерева. Так. Так. Перший стовпчик, рожевий колір або білий. Можна навіть два взяти. Я ось зараз беру ще білий і зверху рожевого ставлю маленькі крапочки. Теж буде прикольно. Так. І ось так потихеньку теж ставлю ще білі. Щоб було так ефектніше, так? Щоб було точно зрозуміло, що то весна в нас. І все розквітає. Так, весні. Розумнички, всі так працюють, клас. Молодці, супер. Так. Наступна пора року, я поки поставила на стоп і кажу, а ви завершуєте весну, у нас літо. І влітку у нас теж є квіти, так, все це є, але все ж таки більше зеленого, так, кольору. Тому я малювала фон світло-зеленим, а зараз беру темно-зелений колір, темно-зелений колір, і малюю листочки на гілочках, так, бо зараз більше зелені, і тому я зображую влітку саме листочки. Так само крапочки, але листочки у нас більші, так, за квіти, все ж таки. І ми трішки більше натискаємо на пензлик, на ворс пензлика, щоб були вони трішки більше, ніж ці квіти, які весною у нас. Марина хоче запитати. Так? Я... На свій фон додала жовтого, на оранжевий додала жовтого, тому в мене вийшов ось такий малюнок. Я вирішила зробити гарніше трохи. Молодець, все правильно. Додавати своє можна, це обов'язково.
Так. І пропрацьовуємо. Ось так. Листочки, листочки зелені, багатенько-багатенько, так? У мене їх трішки менше, трішки вище. Извините, пожалуйста. Ну, я вже просто зробила, зараз покажу. Вот, я вже все зробила. Можна мені вже відключатися? Так, ну, якщо ти це зробив, то звичайно можна. Так. Зеленим кольором друге, листочки малюємо, теж багатенько ставимо. Я хотіла сказати, що в мене нічого не вийшло. Мама сказала, що в мене нічого не вийшло. Що таке? Чого ти плачеш? Питання, сонечко, так. А де наша посмішка? Де наш гарний настрій? В тебе все вийде. Зараз трішечки підсохне твій стовбур. Так, нічого не вийшло. Що нічого не вийшло? Що сталося? Чого ти плачеш? Заспокойся. Все добре. Ти просто намалювала не таке дерево, як в мене. Ти намалювала ялинку, так ти мені казала? Добре. Так, а мама сказала, що в мене нічого не вийшло. Стефанія, мама пожартувала, вона не хотіла сказати ні, саме ні, те, що ти думала. Ні, все вийшло, просто ти вирішила намалювати інше дерево. На моїх уроках я дозволяю, так, фантазувати своє, додавати, що вже було, не знаю. Ти просто зараз до своєї супер-ялинки додай те, що я тобі сказала. Квіточку з однієї сторони, травичку, сніг, і що у нас восени? Червоні або помаранчеві листочки. І в тебе буде ялинка в усі пори року. І все буде добре. Чого ти засмутилась? Все класно. Мені подобається. Твоя велика, широка ялинка. Не засмучуйся. А доробиш, сфотографуєш і надішлеш телеграм-канали. Твоя робота звичайно, буде одна з найкращих. Звичайно, все добре. І, зайчики, третій стовпчик – це осінь. Я додаю жовтих кольорів. Мені просто дуже подобається той колір, але ви можете додати і жовтих, і червоних, і помаранчевих. Тобто всі кольори осені, які стандартні, так, у нас. Ось. І теж так само, як це листочки, додаємо. Але знизу ми ще промалюємо, можемо промалювати з вами саме купу цих листочків, знаєте, коли листопад, коли все це падає вниз, так, готується природа до зими, то можемо намалювати знизу листочки, так, і як вони падають, теж так поставити крапочки. Пані Вікторія, у нас у Нікіти піднята ручка. Ага, так, будь ласка. Він уже зробив і дуже файно. Ой, як гарно. Краса! Дуже гарно, молодець. А влітку що то знизу, зайка, бо дуже погано просто бачу. Це ягоди упавши. Ага. Да. Молодець, молодець. Так. І як ви вже здогадались, дороблюємо осінь, так, потихеньку. І як ви вже здогадались, то зимку в нас буде що? Сніг. Сніг, сугроби. Тобто на гілках ми малюємо маленькі сніжинки, і невеличкі такі сугробчики, так? Можна намалювати. Хто вміє малювати сніжинку ось таку, так, може теж намалювати. І обов'язково знизу ще є сугроби. Показують роботу мені Віка, так? Ух ти! Молодець, дуже гарно, сніжок так іде. Прям не знаю, чого зими мені захотілося, коли я бачу твій малюнок. Молодець, розумничка, побачила. Ще ближче роботу в телеграмі. Вікуся теж уже справилася з роботою. Що таке? Сонечко, у тебе дуже гарно вийшло. Дуже класно, чого? Не засмучуйся. Все добре, все дуже класно, молодець, Вікусь. І ще й швидше за мене впоралась. Я ще вон домальовую сижу, а ти вже зробила, молодець. Ось, і я, бачите, домалювала ще знизу сугробчики. Домалювала сніжинку, так, дуже погано видно, але вона є. Ви можете в свій малюнок додати все, що ви хочете, так? Більше листочків, якийсь інший колір, можливо. Тобто, але ще було зрозуміло, що це саме ця пора року, так? Так, в мене вийшло ось так, я думаю, що ви всі побачили. Ну, така робота. Але, я думаю, у вас ще гарніші. Я зараз думаю, ви все зрозуміли.
Я зараз вимикаю демонстрацію екрану, так? І хочу подивитись, хто вже зробив. Хто дороблює? Дуже гарно, Єва. Не поспішайте. Так, зараз я включаю галерею. Так, Євуля, молодець. Молодець, дуже оригінально. Дерево намалювала навіть. Ой, клас, клас, супер. Так, дівчата, ще бачу, закінчують. Марина, теж бачу, шматочок роботи, дуже гарно. Дмитро, показуєш нам? Анна, бачу, айфон Анна, так, два, ну, нік такий. Так, молодець. Так, Дмитрику, дуже гарно, розумничка. Так. Фотографуй, надсилай в телеграм-канал. Навіть он у когось два малюнки. Ух ти, молодець, краса. Так, Софія. Мариночка, бачу. Белендій, так? Молодець, дуже гарно, розумничка, клас. Стефанія, о, бачиш, додала різних частин, так, різних рослинок з кожної пори року, і вийшло гарно все, ялинка гарна, молодець. Роботу надішлеш ближче, ще я подивлюсь, клас. Розумничка, супер, мені подобається. Так, хто ще хоче показати? Щоб я побачила, може хтось навіть ще не зробив. О, Марина, молодець. Все в тебе виходить, розумничка. Ще закінчиш, буде супер. Так, Стефанія, я вже подивилась. Єгор. Єгор. Хочу показати. Давай. Ух ти! Клас! Нічого собі. Ще білу ти допрацьовуєш, чи то вже готова? Где? Біла, на білому фоні. На білому фоні я допрацював. А, все, зрозуміло, клас, молодці. Тобі супер подобається, Єгор? Тобі сподобалося, як тебе вийшло? Да. І нам дуже сподобалося. І мені сподобалося. Всі роботи класні, всі. Навіть якщо ви зробили інші дерева, все одно класно, тому що ви попрацювали самостійно, подумали, так, щось своє додали, і можна своє додавати. Головне, просто зрозуміти техніку, так, модульної картини, що це вся картина на чотирьох частинах, просто один сюжет. Під ніком Каліна Мігель дівчатка зробили, бачимо, суперово, молодці. Ти, так, вже побачила, вибачте, побачила, молодці. Фотографуйте, ближче, чекаємо на ваші малюночки в телеграм-каналі. Тільки хотіла сказати. Дякую за урок, дякую, що приєднались. До побачення, гарних вихідних вам. Чекаю на інших уроках всіх. До побачення. Не втомлююся говорити, що ви супер молодці, малюнки неймовірні. Чекаємо, повторююся на них в телеграм-каналі. Обнімаю всі. Світланочку, є питання, да? Давай. Я вже все тішила. Да, сонечко, молодець, дуже гарно вийшло. Все, зайки, до побачення. Обнімаю вас всіх, до наступного заняття. Пані Вікторія, дякуємо вам. Дякую. Чекаємо вам, вас, щоб ви там з'явилися в нас в розкладі, а ми обов'язково прийдемо.